На фасаді Житомирського державного університету імені Івана Франка відкрили меморіальну дошку Володимиру Шинкаруку, композитору, поету та почесному житомирянину. Сьогодні ми відкриваємо меморіальний знак на честь студента, викладача, науковця, почесного професора Житомирського державного університету, чия доля пов'язана із цим університетом від Альфи і до Омеги. Від А і до Я, від перших студентських днів студентської лави і до останнього свого подиху. Володимир Федорович – це та людина, яка золотими літерами вписала в історію Житомирського державного університету своє високе ім'я. Він обожнював студентів, хоча він був такий досить вимогливий. Він казав, я вас люблю і до нас, до дітей, але вимогливою любов'ю. Він був дуже глибокою людиною і дуже веселою. І навіть в найважчі дні, коли там приймаючи хіміотерапію, коли, ну уявляєте, да, людина без брів, без вій, він вмів навіть в таку ситуацію жартувати над собою. Коли я прийшла сюди викладати, перше, що я почула, кажуть, Ірино, а ви підходили там, дивилися, це ж всі троянди тут же тато висаджував. У нас взагалі в домі було в дворі висаджені більше 100 кущів троянд, і всі вони висаджені з букетів. Тобто, от йому дарували букет хтось, і він намагався оживити ці квіти. Тобто у нас букети, і от він кущі троянд, він оце там журин, це Марійкін, це там ще щось. Оце дарували, чи там ще хтось, а це я не знаю хто, але от там такі. Він дуже любив дати чомусь новий поштовх, якесь нове життя. Його вірші це велике таке віддзеркалення його внутрішнього стану. От зараз мені щось хочеться прочитати. Ну що поробиш? Так вже влаштований світ. Він досі тримається тільки на доброму слові. Ворогам я бажаю прожити 1000 літ, а друзям не жити ні дня без любові.